158 випадків гепатиту А від початку року, з яких 99 у дітей. У селі Пороги Слотинської громади продовжують реєструвати випадки захворювання на вірусний гепатит А. Відтак, навчальний рік для школярів розпочнеться дистанційно, аби обмежити контакти учнів та перервати ланцюг передачі вірусу. Сьогодні ми маємо по селі Порогах 126 випадків захворілих, 60% – це є діти. По Солотвинській територіальній громаді так само 160 випадків і 100 дітей. Тобто є захворюваність, вона в вигляді, як я вже казала, поодиноких випадків, але є. Тому в зв'язку з тим, що інкубаційний період 35 днів і він є дуже такий підступний, тому що людина, будучи уже хворою і небезпечною для оточуючих, вона не знає про це і, по суті, є джерелом інфікування здорових осіб. Було запропоновано перевести на дистанційну форму навчання заклади освіти Солотвинської територіальної громади на період мінімального інкубаційного, одного інкубаційного періоду, це 35 днів до стабілізації під ситуації. Чи не найбільше на поширення гепатиту А впливають контакти з іншими людьми, у тому числі й у сімейному колі. Наразі фахівці проводять комплекс протиепідемічних заходів, зокрема дезінфекцію джерел водопостачання. Після ряду дезінфекційних заходів були встановлені бактерицидні лампи, практично там у всіх закладах освіти вже встановлюються в процесі, там де вже в більшості випадків встановлено, решта вже прийнято закупити, дехто вже закупив і встановлюють бактерицидні лампи для того, щоб проводити перед подачею води, тобто, щоб вона була опромінювалася і відповідно відповідала вимогам. Аби знизити темпи поширення захворюваності та зменшити кількість нових випадків, фахівці закликають дотримуватися елементарних правил безпеки. Віталія Кош, Святослав Іванюк, телеканал 402.